Параграф 10. Міфи та релігія давнього Єгипту. Серед давніх вірувань єгипетська релігія це не найскладніша. Египтяни вшановували божества, утілені в образі людини, тварини або в образах, які поєднували ті і ті риси. Обожнювали також явища природи, небесні тіла. Про життя богів, створення світу оповідають міфи. Так в одному з міфів йдеться про Озіріса, володаря Потойбічного світу. Колись дуже-дуже давно вірили єгиптяни країною правили боги. Озіріс був богом-царем. Він навчив людей рильництва, виноградарства, осілого способу життя, співів, танців, музики, навчив також шанувати богів. Брат Озіріса, Сет був утіленням зла, насильства та руйнувань. Сет заманив брата в пастку і убив його. Дружина Озіріса і Зіда знайшла тіло чоловіка і оживила його, Бог Озіріс воскрес, але не захотів лишатися на землі, а став правити в царстві мертвих та чинити суд. Віру в Озіріса втілено в господарському календарі давніх Египтян. Посуху в травні, в червні вони пов'язували зі смертю Озіріса. Коли ж розливалася вода нилу, зеленіли поля та дерева, египтяни знали, ожив Озіріс. Владу над людьми Озіріс передав синові гору. Бог гор став покровителем влади Фараона, він уособлював небо та світло, зображували гора з головою сокола. Допомагав Озірісу порядкувати в царстві мертвих бог Анубіс, його зображували з головою шакала, анубіс охороняв могили та мумії, супроводжував душі померлих у підземний світ. Особливою повагою користувався Бог мудрості Тот. У нього голова птаха Ібіса з довгим дзьобом. Це він навчив людей читати і писати, вважали давні єгиптяни. Найшановнішим богом давніх єгиптян був Бог Сонця Ра, інші його імена Амон і Амон Ра. Міфи розповідають, що ранку ра на золотому човні випливає із за східних гір і рухається по небу на захід. Зображували Бога ра в людській подобі, здебільшого з головою сокола, на голові Бога осяйно виблискує сонячний диск, який дарує світу тепло і світло. З появою ра оживає природа, прокидаються люди та птахи, але ось день. Хилиться до вечора, бо човен Амонара спускається з небес, на західному краю неба, запливає у ворота підземного царства. Які уявлення про потайбічне життя втілено в міфах? Про суд Озіріса за давне єгипетськими віруваннями, що отримати життя в царстві мертвих, людина повинна були, була мати тіло, аби в нього могла вселитися душа померлого. Тому єгиптяни прагнули якомога довше зберегти тіло покійника, мумію, у якій має жити двійник, клали в саркофаг. Гробницю, де стояв саркофаг, вважали будинком небіжчика. У даних єгиптян виникла віра в те, що після смерті душа людини проходить перед володарем потойбічного світу Озірісом і звітує про своє земне життя, Бог мудрості тот та богиня правосуддя Маат перевіряють правдивість слів небіжчика та зважують його серце, бо саме в серці важили египтяни, міститься розум людини. Якщо мертвий. Чинив погано, його кидають у пащу чудовиська. У нагороду за добрі вчинки та праведне життя людина потрапляє на поля і Алу, у край, де й не треба важко працювати, бо там поля вже впорядковані каналами і дамбами, а земля сама родить усе потрібне. Яке місце у віруваннях єгиптян належало фараонові? Єгиптяни вірили, що їхні царі мають божественне походження. У давніші часи першим фараонам вважали Бога Гора, що зійшов на землю. Пізніше фараона стали величати сином Бога Амонара. Як утілення божественної сили, фараон благословляв усі важливі події. Так, перед початком розливу Нілу єгипетський володар кидав у воду. Папірус, із наказом річ розпочати розлив. Саме фараон починав оранку. Зрізав перший сніп. Божествену силу фараона уособлював сфінкс, статуя Лева, з головою фараона.